вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ, в ефірі програма «Тема дня». І сьогодні будемо підсумовувати економічні підсумки 2017 року та прогнозувати економічний наступний рік. У нашій студії Богдан Адамик, кандидат економічних наук, декан факультету банківського бізнесу Тернопільського національного економічного університету. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, отож, власне, зазвичай під Новий рік говоримо про те, яким був минулий. І, власне, економіка, гроші, фінанси – так, те, що здебільшого найбільше, окрім політики, напевно, цікавить українців. Кажуть економісти, що 2017 рік в принципі, можна назвати роком економічного зростання, і поступово стабілізувалася банківська система. Як банкіра, економіста, запитаємо, чи можете погодитися з таким твердженням, що, в принципі, як-не-як, але стабільність була? Знаєте, дійсно, на 2017 рік був прогноз, що це буде перший рік економічного зростання. Ну, на жаль, такі оптимістичні прогнози не справдилися, але принаймні цей рік стабілізації – це точно. Тобто ми не маємо падіння, ми не маємо якихось значних коливань негативних ні в банківському секторі, ні загалом в економічному секторі. На диво, відносно стабільним був курс практично увесь рік. Як було закладено бюджетом 27 гривень за долар США, так плюс-мінус воно і коливалося. І ну, але все-таки це було і 25, і сьогодні маємо майже 28. Тобто, принципі... Так, але така волатильність за рік в межах менше, ніж 10%, це не є погано. Звичайно, хотілося, щоб це було дуже стабільно, але до цього треба звикати, що певна волатильність буде. Якщо подивитися на волатильність зміну долара до євро, наприклад, там теж буває 5-7% за рік, а іноді й 10. Тобто ніхто з цього не робить трагедії. Більше питання, напевно, яке турбує пересічних громадян, це питання цін, наскільки зросли ціни за цей рік. І тут, так, я думаю, вже ситуація трошки, на жаль, не така оптимістична, певно, більше, ніж 7-8%. Тоді давайте про ціни, ми ще до долара повернемося, але завжди чомусь ми вважаємо, що курс долара, так, і позиція гривні – це щось надважливе, і на нього ми орієнтуємося. Насправді, ключовий фактор – це ж інфляція, в принципі. Так, інфляція, але в Україні є дуже велика залежність від імпортних енергоносіїв. Все дизпаливо, весь бензин у нас імпортні. Будь-який виробник, який виробляє продукцію, в нього в основі, в собівартості цієї продукції лежать, наприклад, транспортні витрати є. Бензин, солярку, запчастини до машин купувати треба? Треба. Вони прив'язані до вартості іноземної валюти, тому що їх не виробляють тут. І відповідно, якщо зростає курс іноземної валюти, так чи інакше це впливає на собівартість продукції і тягне ціни. Ціни ростуть. Щодо інфляції, тому що в бюджеті на 2017 рік було закладено, якщо не помиляюся, так, 7-8, а ми мали майже 13-15. Тобто, в принципі, не спрогнозували. Ще цифри остаточної по індексу споживчих цін немає, тому що так швидко не рахують, рік тільки закінчується. І так, дещо більший рівень інфляції, але на 2-3% він більше, ніж прогнозного. Не треба робити з цього якусь трагедію, катастрофу. Так, звичайно, хотілося б в 7-8 вкластися рівень інфляції. Ну, реально він буде, можливо, 12. Подивимося, почекаємо, що нам Державний комітет статистики скаже, статистичне управління наше, і тоді побачимо цифру. Вона не повинна людей лякати і якимсь чином. Я думаю, для громадян стабільність курсу, можливо, зараз краще, ніж показник сам інфляції. А те, що ціни на деякі групи товарів ростуть значно більше, ніж інфляція, ніж той показник, який буде, ну, на жаль, це так, як на це вплинути, тяжко. З чим це може бути пов'язано? Тому що можемо сказати, що ріст мінімальної заробітної плати, так, ріст пенсій, от, начебто здавалося невеликою мірою, так, але відбулося покращення, ну, так, не знаю, покращення, збільшення соціальних стандартів для населення, відтак, напевно, деякою мірою і ціни зреагували також. Є дуже багато факторів, які впливають на ціни. В першу чергу на ціни зараз впливають звичайні, прості економічні закони ринку. Це попит і пропозиція на той чи інший товар. Собівартість виробництва тієї чи іншої продукції. В тому числі, наскільки вона за кордоном. Бо продукцію можна на експорт відправляти за кордон. І, відповідно, якщо там можна вдвічі дорожче продати, ніж на внутрішньому ринку, ясно, що ціна на внутрішньому ринку також більш-менш буде ставати дорожчою. Цих факторів є дуже багато, але якщо говорити про мінімальну зарплату, яка ще на початку року зросла суттєво, місяць, другий, третій після того, це особливо на ціни не вплинуло. Тобто говорити, що зростання мінімальної заробітної плати дуже суттєво впливає на ціни – ні. Більше впливає попит пропозиції, собівартість виробництва тих чи інших товарів. Тобто, якщо ми говоримо про те, що наступного року вже з 1 січня мінімальна заробітна плата знову зростає, ну так незначною мірою, так як це було цього року, до 3700 гривень приблизно,
Тобто побоювань щодо, знову ж таки, спровокувати інфляцію? Я вважаю, що таке незначне зростання мінімальної заробітної плати на ціни і на валютний курс не повинно вплинути взагалі. Зазвичай перед Новим роком, перед святами курс вищий, так? Так, тому що йдуть виплати з бюджету, йдуть, дехто отримує 13-ту зарплату, є дуже багато певних платежів і певним чином є платежі компанії, дехто виводить дивіденди за кордон. Зазвичай так є, але все може бути таке, що вже в січні ми побачимо курс, який вернеться до рівня вересня-жовтня. Тобто? Я не прогнозую нічого, дуже складно в нашій державі прогнозувати, але, умовно кажучи, дуже дорогий долар я би зараз не купував. Політика МВФ, тобто якось зараз могла вплинути на курс долара? Звичайно, якби МВФ надав вчасно кредит, а не було відтягування, тобто якби держава Україна виконала всі умови, не було... Гривня не впала б, так? Принаймні, це би стабілізувало гривню і певним чином дало їй позитивні сигнали до тої стабільності, щоб вона там за майже 27 не вийшла. Але це теж не... Це, можливо, 10% в знецінені гривні. І то це знецінення 2-3%. Не треба з цього робити якусь, знаєте, дуже велику проблему. Це нормальна волатильність курсу. Це все гаразд поки що. Тобто, власне, хто хоче купувати долар, краще почекати завершення новорічно-різдвяних свят. Ну, ви б так зробили, принаймні. Ну, можливо, так. Чи вплинуло на економіку світову і, можливо, якимось чином значна популярність і ріст криптовалют, так? Тому що, що ми чуємо останні кілька місяців, це в сотні разів зросла вартість біткоїна, так і інших суміжних криптовалют. Я розумію, що, в принципі, тих, хто ними не володіє, можливо, нас і зовсім не зачіпає, але чи впливає взагалі на систему економічну світову? Напевно, яким чином? 2017 рік став таким унікальним роком, оскільки поняття криптовалюта вже входить в розуміння навіть пересічних громадян, якщо раніше це була дуже вузька специфіка і ніхто не знав, що це таке і чи воно буде мати реальну вартість, і чи легко реальну криптовалюту перевести з однієї форми в іншу, тобто в формі, наприклад, безпосередньо готівки, грошей, там, долара, євро, гривні, то 2017 рік показав, що ринок криптовалют, капіталізація якого вже майже 600 мільярдів доларів США загалом, біткоін там майже займає половину, а решта інші криптовалюти, яких налічується понад 1000-1300, вони є, вони мають певне майбутнє, тому що в них дуже цікава технологія блокчейн. Технологія, яка дозволяє здійснювати як банківські розрахунки, і в будь-якій сфері може бути, навіть в державному управлінні, навіть в місцевих органах влади. Побудована технологія блокчейн всіх бухгалтерського обліку, аудиту, звітності, будь-яких операцій, технологія цікава тим, що там не можна змінити. Це як цеглинка в стіну поклали, і вже ту цеглинку... Тобто заклали вже, і вона записана назавжди, цей рахунок. Ви можете, звичайно, якщо це помилкова операція, ви можете зробити ще одну операцію в сторону, але це буде друга наступна операція, і це буде прозоро. Це дуже добре для бюджетних розрахунків, правда? Якщо, так, щоб простежити... і будь-яку цю операцію, в тому числі і бюджетну, може будь-яка особа, пересічна особа, подивитися, мати код цієї, вони в відкритому доступі. Переважна більшість криптовалют, коди відкриті, хоча зараз є такі криптовалюти, які в біткоїна відкритий код, і можна будь-яку операцію продивитися. Тобто, маючи рахунок, можна подивитися, які надходження на цей рахунок, які сплати з цього рахунку, який залишок на цьому рахунку. І це може подивитися будь-яка людина в світі. Ну, але, власне, така шалена динаміка, так? Тобто, в скільки разів... Популярність, попит і пропозиція. Тобто, на цей ринок почали заходити, не, по-перше, і інституційні інвестори почали проглядатись до цього ринку і почали в нього вірити. Якщо раніше була недовіра до криптовалют, дехто вважав їх пірамідами, дехто вважав абсолютно, скажімо так, не оцінював, що вони можуть мати реальну вартість і не розглядав їх як реальні активи, то цього року психологія змінилася. І навіть великих інституційних інвесторів, маю на увазі великі інвестиційні банки, от дуже багато банків вже цього року почали на основі технології блокчейн, використовуючи ту чи іншу криптовалюту, чи біткоін, більшість ізеріум використовує, або похідні криптовалюти на основі ізеріуму. Ріпл, наприклад, інша криптовалюта, яку теж банківський сектор бере, і відповідно вони всі свої міжбанківські розрахунки, внутрішньобанківський облік, інше вони роблять на основі цієї технології блокчейн і використовують цю криптовалюту. Це також дало поштовх до зростання курсу цієї валюти, тому що створився додатковий попит на нього. Тобто, якщо ми можемо з часом спрогнозувати,
прогнозувати, що може бути попит і дуже популярна, власне, криптовалюта. Що буде з іншими валютами, які зараз також дуже популярні? Чи може вплинути на долар, на євро якимось чином, знецінитися чи таке інше? Чи, я принципі, не думаю, можемо... що тут можна якусь паралель провести. Так. Це ринок, це дуже високоризикований ринок, оскільки тут потрібно мати ще певні знання технічні, тому що це не є папірець, це запис по рахунку, це зазвичай 32-значний код, цифри, букви. Якщо ви випадково загубите ключ до свого рахунку, ви жодним чином не відновите ті кошти, які... Це певний номер валюти, яка гуляє в інтернеті, розміщена в інтернеті. Чи можете назвати, власне, пікову вартість цього місяця? Мені здається, що близько 19-20 грудня, бо скільки це вартував біткоін? А по біткоїну дуже велика волатильність курсу. Тобто я би пересічним громадянам, ті, які не мають відповідних фахових знань, я би не радив купувати, тому що може бути таке, що вони куплять по 20, а зараз він, наприклад, 12. І, відповідно, вони велику частину заощаджень можуть втратити. Але якщо подивитись по динаміці за рік, так, вартість криптовалют, переважної більшості криптовалют, зросла. Якщо біткоін зріс, наприклад, 20 разів, то деякі криптовалюти, той самий Ethereum, Monero, Zcash не так сильно, а Ethereum і Monero зросли від 50 до 100 разів. Звичайно, та людина, це ми говоримо зараз в тисячах доларів, так? Тобто це, власне, великі кошти. Ну, повернемося до громадян, до нас, до тернополян, жителів області. Напевно, небагато хто володіє, можливо, навіть і ніхто біткоїнами, криптовалютою, хоча знаємо, що це валюта майбутнього, непевно. Щодо заяв чиновників, кажуть, що, можливо, так, і є такі амбітні плани, середня заробітна плата в Україні буде 10 тисяч гривень. Чи вірите ви в такі амбітні плани прем'єр-міністра України, він зазначив? Тому що, якщо спрогнозувати, ну, зараз там в нас 5-6 в області, а взагалі 8 по Україні. Тобто, це скільки повинен заробляти середньостатистичний працівник, щоб, власне, середня була 10 тисяч? І чи, враховуючи оцю мінімальну, навіть не 400, яку пропонував президент, а меншу заробітну плату, за яку проголосували депутати, чи ймовірно хоча б в середині року на таку цифру вийти? Знаєте, ймовірно, і знову ж таки повернемося до звичайних з економічної теорії основних законів ринку. Закону попиту і пропозиції. Попиту і пропозицію на робочу силу. От, напевно, я скажу, не дивина, а вже навіть на Тернопіллі є ті сфери економіки, де величезний дефіцит і кваліфікованих, і просто робочих кадрів. Так, ми робили програму «Мільйон вакансій» сьогодні на ринку України є, і вони не заповнені. Так. Ну, тому що заробітна плата, напевно, мінімальна. Так, і вже на зарплату 5-6 тисяч гривень не кожен хоче йти працювати. Тобто на 10-12 тисяч гривень можна знайти працівника. А іноді треба кваліфікованого працівника. Кваліфікований працівник не хоче на 10-12 йти, тому що, знаєте, як подивитися іноді на черги, які під двома польськими банками є, під Кредобанком і Ідеябанком, можна зрозуміти, що дуже велика. Вони мають альтернативу і вони їдуть на роботу за кордон. Тобто, відповідно, зарплати повинні також вирівнюватись. І те, що в нас буде середня зарплата 10 тисяч, я не те, що це вірю, я впевнений в цьому, що так буде, оскільки інакшого виходу не буде навіть власників приватних підприємств, щоб зберегти кваліфікований персонал. Тобто навіть не за рахунок того, що держава буде піднімати соціальні стандарти, за рахунок того, що ринок вирівнює, ринок, тому що вирівнює. Немає людей. Буде альтернатива, поїдуть в Чехію, в Венгрію, в Польщу. І якщо схочуть зберегти кваліфіковані кадри, змушені будуть піднімати зарплату, щоб певним чином хоч трошки вирівняти її порівняно з іншими країнами. Щодо соціальних показників, соціальних виплат, субсидій і такого іншого, чи можемо ми спостерігати, що минулий рік був таким, в принципі, вже більш ощадливим, так? Менші були субсидії, менша кількість, в принципі, наступний рік, напевно, теж буде таким менш дотаційним. Чи, в принципі... Ну, це дуже добре, коли би так було. Дуже б хотілося, щоб і на рівні місцевих органів влади, і на рівні державних органів управління робилося все в напрямку енергозаощадження, енерготехнології. Це би зменшило і ту кількість необхідних субсидій, як таких. Субсидії, на жаль, будуть ще в дуже багатьох громадян. І, напевно, дуже добре, що вони є і що вони залишаються, тому що не всі зможуть, особливо люди з низьким рівнем доходу, оплачувати. Але питома вага дійсно, порівняно з тим, що було минулого року, в цьому році йде тенденція до зменшення загальної кількості наданих субсидій. Напевно, на наступному році
така тенденція буде продовжуватись, я думаю, це позитивно. Значить, знову ж таки, враховуючи економічну теорію, напевно, ціни мали би знову рости, якщо і, напевно, заробітна плата трішки зросте, якщо ми хоча б до 10 середньої дотягнемо, так, якщо будуть зменшуватися соціальні стандарти, логічно, що і знову, напевно, ціни підростуть. Ну, закладено... Знаєте, так само, як я вам сказав, паритет, що зарплата за кордоном вища, і відповідно в нас в Україні так чи інакше кваліфікований персонал, якщо власник підприємства хоче його втримати, він буде піднімати зарплату. Те ж саме можна і аналогію зробити з цінами. Якщо ціни за кордоном за умов стабільного валютного курсу не будуть рости, наші ціни теж суттєво не зростуть, тому що буде альтернатива і можна буде завозити товари за кордон. Ну, ти бачиш, що маємо відкрити ринок, так? Так, купували товари нашого товаровиробника, але наш товаровиробник повинен подумати про якісну і дешеву продукцію. І дуже добре, коли в нас в Україні буде створене конкурентне середовище на усіх ринках різних рівнів продукції, щоб не було монополії і олігополії. І тоді в нас випадково ціни рости не будуть. Якщо є монополіст, ціни завжди ростуть, він завжди обґрунтує, як підняти ціну. Особливо те, що ми маємо у сфері енергетики сьогодні. І якщо ми подивимося, які в них зарплати, премії і інші моменти, якщо це державні підприємства, і це все лягає на собівартість продукції, відповідно, це тому і в нас такі тарифи і ціни. Оце питання, що для роздумів. Я хочу одне з останніх запитань, тому що що означає закладено в бюджеті курс 30,1, так? Тобто я розумію, що ми можемо прогнозувати зовсім різну цифру, вона може коливатися, але що означає цифра, яка в бюджеті закладена? Ну, бюджет, напевно, хоче, щоб на кінець року, 2018-го, курс не вийшов за межі 31. Тобто, хоча якщо цього орієнтуватись року... на цю цифру, це що, повинно, що ми маємо розуміти? Ну, певним чином, що це трошки проінфляційний бюджет. Ця цифра закладена для того, щоб показати більші доходи бюджету. Це, власне, думаю, Національний банк не погоджується з такою цифрою, курс як 31. І навіть цього року ми бачили певний прецедент, що курс був середньорічний. При 25-26 поставили курс 27,1. Я маю велику надію, що курс 30,1, якщо і вийде, то аж на кінець 2018 року, а можливо, і не вийде. Чи повернулася довіра до банків? Тому що ми пам'ятаємо, як всі один за одним луснули, і що маємо на сьогодні? Ви знаєте, б зберігали в банку свої заощадження? Я зберігаю в банку свої заощадження, звичайно, диверсифіковано, звичайно, дуже обережно треба вибирати банк. Довіру втратити легко, відновити набагато складніше. Помаленьку довіра відновлюється. На жаль, банківська система України поки що далека від ідеалу, тому що структура банківської системи переформатована. Зараз 60% банків – це державні банки. Ми націоналізація Приватбанку, він є державним банком, Ощадний, Укрексімбанк, Укргазбанк і Приватбанк – це є державні банки, це найбільші вже банки в Україні. Є банки хороші з іноземним капіталом, з європейським хорошим іноземним капіталом. Так, я цим банкам довіряю. Чи можете назвати одну, так на завершення, найуспішнішу там реформу чи найкращу подію економічну за 17-й рік, на ваш погляд? Стабільність. Тобто була все-таки відносно 2017 рік, порівняно з 14-м, 15-м і 16-м, був стабільний. Він не став роком економічного зростання, хоча були надії, тобто оптимістичний сценарій, що він буде прорив, і це буде рік економічного зростання, але принаймні я сподіваюся, що фундаментом для економічного зростання він став. Ну, ще чим дуже дякую, що проаналізували рік, що минає. Деякі прогнози ми старалися надати щодо наступного року, спілкувалися з економістом. Ну, можемо сказати, що більше позитиву сьогодні почули, ніж негативу. Основне, що рік був стабільним. Ну, в принципі, чи відчули цього ви, то питання риторичне, але сподіваємося, що наступний рік буде кращим, ніж той, що минає. Кажу вам на все добре, зустрінемося завтра у цій же порі. До побачення. We'll be right back.